Минув рік після жорстокого вбивства 11-річної Дар'ї Лук'яненко в Іванівці, а вердикту Феміди досі немає. Обвинувачений 22-річний Микола Тарасов ще на першому засіданні заявив, що своєї провини не визнає та скаржився на тиск з боку слідства. Вже 26 лютого після оголошення обвинувального акту він знову це повторив. Обвинувачений, в свою чергу, свою вину, вчинення кримінальних правопорушень та цивільний позов не визнав. Суду пояснив, що зміна його позиції пов'язана з впливом на нього з боку співробітників поліції. Зазначене питання наразі перевіряється органами ДБР. Поряд з тим, він віддачі показів не відмовився, а скористався правом їх надання в останню чергу. 26 травня суд у закритому режимі розпочав вивчення матеріалів кримінального провадження з паралельним допитом потерпілих. Сам обвинувачений перебуває у СІЗО. 17 червня прокуратура знову буде клопотати про продовження тримання під вартою. Нагадаємо, Дар'я Лук'яненко зникла безвісти 14 червня минулого року. Після безрезультатних пошуків 19 червня її тіло знайшли у вигрібній ямі сусідського будинку, де Тарасов мешкав разом з батьками. За скоєння особливо тяжкого злочину обвинуваченому може загрожувати довічне ув'язнення.